Дуже дякую за запрошення. З радістю приймаю участь у флешмобі «Дрогобич Велодень». І відповідаю на запитання, що таке для мене велосипедний Дрогобич. По-перше, це неймовірний настрій, це свіже повітря і це можливість відкрити для себе якісь нові місця, куди на автомобілі чи пішки просто не доберешся. І передаю естафету своїм друзям. Це Руслан Баб'як, Софія Канцедал, Іра Мутка, Ірина Андрієвська. Деталі, що ви маєте зробити, в описі до цього відео. Тільки попробуйте, не запишіть відео, получите по дупі. Всім гарного настрою. Велодрогобич, ви дуже круті.